из дальних странствий возвратясь. Мне удалось пройти конкурсный отбор и поучаствовать в фестивале театра и перформанса «Alles Anders» – «Все инакше». Куратор, руководитель и организатор Петер Шварц – немец. Крайне энтузиастичный, наверное, как и я, персонаж. Чему я обрадовалась? Во-первых, поскольку мой перформанс я покажу в городах, где мне уже приходилось бывать, в Днепропетровске, Харькове, и где были знакомые и даже друзья. А во-вторых, рассказать иную историю, не прямолинейную, не однонаправленную. Например, о значимости художника второй половины 20 века Йозефе Бойсе и крымских татарах. Если посчастливится, что-то еще и отснять для вас, люби глядачи. Итак, в начале Днепропетровск. Отель Днепропетровск. Бьющий на высоту 18 метров прямо из реки Днепр. Фонтан с радугой. Да и сам город почище, поухоженнее, чем Одесса. Более того, в городе больше людей с обликом Homo sapiens. Сегодня Днепропетровск – это Я Gallery и Art Suite. Art Suite был на смене экспозиции, можно было лишь в окна позаглядывать. По дивному стечению обстоятельств
В Днепропетровске проходила выставка харьковского художника Павла Макова. В Я Gallery Павла Гудимова. Толковая, знающая коренных проектов Катерина Семенюк убедительно повествовала мне о мини-копиях блоков. Тех самых блоковых домов, в которых большинство из нас живет и из которых продолжает все сооружаться. Именно эти самые блоки блокируют, отделяют мертвой зоны город-сад от всеобщей забетонированности. Если всматриваться в афорты Макова, они сделаны снобистски, старательно, тщательно, именно как афорты классические и требуют, позволяют всматриваться. Так вот, если всматриваться, то можно увидеть развитие темы блоков и блоков в садах, а уж затем и запоров, заборов, якобы забавно. Из спинок железных кроватей. Сама мини-инсталляция смотрится и лабиринтом, и неприкрытым сарказмом. Она якобы схема такая себе преуменьшенная, однако. Но вначале я даже расстроилась. Как? Вновь Маков? Но вспомнила об интервью, что болталась где-то уже 2 года. Ее час настал. Итак, фрагмент из длинного интервью Макова в Одессе. Какие-то истории. И ту тему продовжують, чи ту тему, якщо, наприклад... Я вчив українську школу, тому проблем немає. До того ж, це мова моєї країни, в котрій я живу. Я просто за обов'язок вважаю знати мову в країні, де ти живеш. Якби я завтра жив в Німеччині, я б знав німецьку. Малювати дуже добре, але з чого воно зростає, звідки воно з'являється? І мені дуже приємно, що ти читачем, і мені доповідали, що в тебе майстерка навіть досить багато книжок, і ти є читачем. Тому що я з людиною, коли зустрічаюся, я що вона читає? Вони вже призвичаються і вже навіть почали щось перечитувати, щось дивити, що я. Тому що я продовжую тему європейськості через те, що людина не може бути митець абсолютно тупаком. І мені вчора довелося пропонувати свою версію, що це є сучасне мистецтво. В якому сенсі? Я... Люди прийшли в галерею на виставку сучасного мистецтва. І вони кажуть, то більше Дюрер, аніж сучасне мистецтво. Що ж воно тут у галереї? Чи може бути офорт
сучасним мистецтвом. Це також приватне питання. Я не опікуюся. Я не певен того, що я хочу належати до сучасного чи не сучасного мистецтва. Я просто роблю те, що я роблю. Чи може це бути сучасне мистецтво? Очевидно, так, тому що ці роботи зібрані в дуже багатьох збірках музею сучасного мистецтва від Японії до Америки. І так само я приймаю участь у виставках сучасного мистецтва. Коли хтось інший оцінює твою діяльність. Мені важко, тому що я тобі сказав, що я взагалі не опікую, чи це сучасне мистецтво чи ні. Я роблю те, що я роблю. Як це зветься? Добре, що ти робиш? А те, що я роблю, це те, що я роблю. Що ти робиш? Що ти насправді? По честі. Що ти робиш? Що ти створюєш? Ну, ти знаєш, я сам собі намагаюся пояснити той світ, в котрому я живу, скажімо. Якщо відповідати на твоє питання, дуже приватно. А далі з цього вже виростає, що яким чином я пояснюю собі це вже належить тільки мені. Я, наприклад, можу намалювати, пояснити себе через те, що я можу намалювати. Наскільки моє пояснення для себе самого впливає на інших людей, це від мене не залежить. Але оскільки я малюю, оскільки це належить, я належу до суспільства, то я теж вважаю, що це частка життя того суспільства, в якому я сам живу, і тому звідси виникають виставки, скажімо так, публічний показ того, що я роблю. Тому що я тебе цитую, я вам скажу, що тут можливо і не знайшла статей, це важко. Але там, де ти кажеш, що митець не може існувати, бо він створює від себе, але не для цього. Якщо нема поціновувачів чи людей, які розуміють, що ти робиш і для чого робиш, то митцю стає нецікаво і взагалі має бути якась відповідь. Воно має працювати. Безумовно, тому що навіть якщо ти знаєш, коли Матіса спитала, чи займався він мистецтвом, живучи на острові, так, то він би, так, чесно кажучи, сказав, що може би і ні. Все, і так я це казав. Тому що це відповідь така дуже проста. Мистецтво належить до соціуму. Це така соціальна функція людини. Так, якби я жив сам по собі, то можливо я б не був. Мене хвилює те, що навколо мене хвилює моє життя в тому, що навколо мене, через те я і малююся. Мені дуже сподобалося те, як ти розповідав, і мені часу ті твої численні тобі читати було так, начебто то є людина, що ми з тобою домовилися, і ти мої думки просто їм розповідаєш, транслюєш і про бієнале, і про Сотбіси, і про Міністерство культури особливо, через те, що я знаю більш-менш, як в Європі, як це має бути облаштоване, як це має працювати. І тому я до тебе звертаюся, тому що, на мій погляд, якщо читати виключно твоє інтерв'ю, десь таке враження, що ти є, ну, по-перше, ти є громадянином, бюро, але ну, громадянином, ти є громадянином і патріотом України. А насправді, просто європейці. Твоя соціальна така налаштованість мені дуже пасує, вона дуже мені подобається. Що ти можеш? І мене не влаштовує твоя ця цитата, що ми всі, Герцака, що ми всі підемо на гній. Тобто ми будемо лише... Я розумію. Ну, але я сам згідний, тому що за будь-яких умов це не є погано, те, що ми підемо на гній, скажімо. Це є нормальне обумовлення появи наступної генерації. Це абсолютно нормально. Це не означає, що ми зникнемо, скажімо так. Бо все, що на цьому щось так, як ми на чому буде розставити. Так само, як і у нас є підґрунтя. У мене є генерація людей, котрі жили до мене і котрі послугували, скажімо так, підґрунтям для того, що я роблю зараз. Тому це все нормально. А чи можеш ти людям зараз порадити, щоб людина розуміла, це є справжнє сучасне мистецтво? Ми будемо розмовляти виключно про сучасне мистецтво. Це є справжнє сучасне мистецтво, новітнє мистецтво. А це є імітація. Ну, мені дуже важко пояснити, де є справжнє. Ну, ти заходиш і ти відразу бачиш, чи не так? Ти бачиш, я знаю, що бачиш. Бачиш, так, бачу. Тому що, ну знаєш, але я не бачу, чи воно є сучасне, чи воно є, скажімо, сьогоденне, а я просто бачу, чи воно є дійсне, чи не дійсне. От і все. Чи воно дієве, чи не дієве.
А підробок дуже багато будь-яких бралося. Імітація, ми казали про імітацію. Імітація вже була. Тобто вони начебто створюють сучасне, а насправді вони хочуть лише... Ну, звісно, і ти заходиш, і ти бачиш, що... Звісно, мова, ну людина ж, вона ж, знаєш, але я тобі хочу сказати, що... Ми не розмовляємо про пересічних людей. Да, навпаки, ми нормальним пересічним людям намагаємося допомогти, щоб вони розуміли сучасне мистецтво. Через те моя програма називається «Ситуація пута». Моє завдання є освітнє, щоб люди були спроможні допомогти їм зрозуміти. Не треба любити, розуміти. Далі буде Харків в связи с маковым, но иным образом.